Україна нарощує експорт. В січні 2013-го вивезли товарів більше, ніж імпортували на майже 16 мільйонів доларів, повідомляє Держкомстат. Відтак, позитивне сальдо покращилося на понад 76 мільйонів доларів. За цей період торік був дефіцит – 60,5 мільйонів. Експорт у січні 2013-го впав у межах 4% і становив 5 мільярдів 126 мільйонів зелених. Імпорт скоротився на понад 5%, а це – 5 мільярдів 110 мільйонів. Загалом, минулого року дефіцит зовнішньої торгівлі України сягнув майже 16 мільярдів доларів. Націоналізовані банки продадуть. Йдеться про «Укргазбанк» та «Київ». Проблемні активи цих фінустанов перейдуть санаційному «Родовідбанку». Втім, коли саме це відбудеться, наразі невідомо, адже відповідний законопроект, який подали до парламенту ще 18 грудня, досі не ухвалили. Експерти вважають, що із витрачених на порятунок кредитних установ 22 мільярдів гривень держава отримає лише п'яту частину. Мінфін почав рекапіталізацію банків ще 4 роки тому. Тоді «Родовідбанк» отримав 9 мільярдів 800 мільйонів гривень, «Укргазбанк» – майже 9,5 мільярдів, «Київ» – понад 3,5 мільярди гривень. Київський завод шампанських вин «Столичний» звітує про прибутки. Минулого року компанія заробила майже 18,5 мільйонів гривень. Вартість активів підприємства на кінець 2012-го становила понад 208 мільйонів у національній валюті. Поточні зобов'язання заводу – майже 100 мільйонів. Дебіторська заборгованість – 128 мільйонів гривень. У 2011-му завод шампанських вин заробив 10 мільйонів. Плани на ріст. Цьогоріч компанія «Молочний альянс» має намір збільшити виробництво молочних продуктів на 10% проти минулого року, а це 220 тисяч тонн. Сирів хочуть виробити на 5% більше, до майже 37 тисяч тонн. Зокрема, виробництво твердих сирів має зрости до 31 тисячі тонн, чедерних – до 1500, плавлених – до близько 4,5 тисяч тонн. До того ж, компанія в 2013-му припинила виробництво сирного продукту. Стосовно сухих молочних продуктів, орієнтуватимуться на ситуацію на ринку. Молочний альянс – група компаній, що об'єднує підприємства з виробництва і збуту сирів та продукції з незбираного молока. В Україні може з'явитися новий насіннєвий завод. Його планує збудувати американська компанія Monsanto. Наразі фірма шукає місце для нового виробництва. Кажуть, це мають бути традиційні для вирощування кукурудзи області, в тому числі й Вінницький регіон. Monsanto – один з найбільших світових виробників в сегменті. Насіння кукурудзи і рапсу цієї компанії представлені в Україні брендом DeKalb. Насіння овочів – Семеніс. Засоби захисту рослин продають під брендами Roundup та Harness. Компанія «Лисичанськ нафтопродукт» порахувала збитки. Торік це 6,5 мільйонів гривень. В 2011-му був прибуток – понад 4 мільйони. Вартість активів підприємства на кінець минулого року становила 60 мільйонів гривень. Дебіторська заборгованість – майже 20 мільйонів. Поточні зобов'язання компанії сягнули 1,5 мільйона в національній валюті. «Лисичанськ нафтопродукт» володіє нафтобазою й автозаправними станціями в Луганській області. 87% фірми належить Луганській нафтовій інвестиційній компанії. Курс долара до євро упав. Опубліковані Європейським статистичним бюро дані свідчать про сповільнення темпів інфляції в єврозоні. Так, у лютому цей показник становив 1,8%. Важливими для валютних ринків є підсумки саміту в Брюсселі, кажуть експерти. Там дискутують, як відновити економічне зростання в Європі. Також долар показав зниження стосовно фунта стерлінгів. Рынок поддержали данные из Соединенных Штатов Америки, которые показали, что число первичных обращений за пособиями по безработице снизились за неделю. Однако выросло значение индекса цен производителей за февраль. Совокупность этих факторов и оказали поддержку евро и британскому фунту. Apple має тремтіти. Корпорація Samsung презентувала в Нью-Йорку смартфон Galaxy S4. У новинки – 5-дюймовий дисплей з роздільною здатністю Full HD, камера на понад 13 мегапікселів, 2 гігабайта оперативної пам'яті та безконтактне керування. Для різних ринків гаджет матиме різні процесори. Це 4-ядерний Qualcomm та 8-ядерний Samsung. Четверта галактика з'явиться на полицях магазинів наприкінці квітня.
Ціна – близько 970 доларів. За словами експертів, новинка не революція, втім, матиме попит. Адже це перший Android-смартфон, який можна використовувати в корпоративних мережах. Після виходу цього гаджету Apple буде не переливки на ринку розумних телефонів, прогнозують аналітики інвестбанку Ендрю Герретт. Мовляв, Samsung Galaxy S3 уже вбив iPhone, а цей пристрій доб'є яблучну компанію. Авіакомпанія «Люфтганза» готує велике замовлення. Перевізник планує оновити флот для середньомагістральних перельотів. Для цього закупить понад 100 літаків. Також таким чином хочуть скоротити витрати пального. Минулого року на закупівлю керосину компанія витратила 7 мільярдів 400 мільйонів євро. Це на 18% більше, ніж роком раніше. В Airbus придбають 70 літаків марки A320neo та A321neo. Їх двигуни на 16% економічніші. Інші 30 матимуть звичайні двигуни. Сума угоди становитиме 9 мільярдів євро. До того ж, ще 6 літаків для далекомагістральних перельотів поставить компанія Boeing. Загалом до 2025 року Люфтганза придбає 236 нових літаків. На це виділять 22 мільярди євро. Майбутнє за диспаливом. У цьому переконують експерти компанії ExxonMobil. Там оприлюднили прогнози використання енергоджерел до 2040 року. Кажуть, уже через 7 років диспаливо буде популярнішим за бензин, а за 27 років його частка на ринку сягне 70%. Це станеться за рахунок зростання кількості автомобілів. До того часу дорогами їх курсуватиме 1 мільярд 600 мільйонів. Втім, попит на бензин залишиться незмінним. Популярнішими стануть і гібридні авто. За прогнозами ExxonMobil, у 2040 році вони становитимуть половину обсягів продажів автомобілів у світі.